Олег Ляшко, будь ласка. Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги депутати, я прошу вас, покажіть ці плакати прем'єр-міністру. Володимире Борисовичу, оце яхта, яка коштує 300 мільйонів доларів. Власник цієї яхти – олігарх барон Косюк. Оце маєток, побудований під Києвом, за оцінками фахівців, коштує 1 мільярд доларів. Власник цього маєтку під Києвом – Косюк, олігарх, аграрний олігарх. Ви, можливо, запитаєте, чому ми вам це показуємо. Яхти, маєтки – відповідь одна. Оці яхти-маєтки побудовані за дотації українським фермерам. Минулого року, коли ми з вами переконували і добивалися, щоб оті 3 мільярди гривень дотацій, передбачені на підтримку фермерам, щоб вони йшли тільки фермерам, ви прийняли такий порядок, що 60% мільярдних дотацій отримує олігарх Косюк. Фермери 50 тисяч гривень не можуть отримати дотацію на корову. Ви віддаєте мільярди компенсацій з державного бюджету Косюкам, щоб вони купували собі яхти за сотні мільйонів доларів і маєтки під Києвом будували. А в українському селі корову скоро днем з вогнем не знайдеш. У мене питання, чому мільярдні дотації повинні йти олігархам на їхні яхти і маєтки, а не українським фермерам? Ми вимагаємо від вас, шановний пане прем'єр-міністр, негайно змінити порядок надання субсидій і дотацій, щоб ці гроші отримували не олігархи на свої нові яхти, літаки і маєтки, а щоб ці гроші отримували українські фермери. Ми звертаємося до українського парламенту підтримати наш законопроект, який запроваджує аграрно-сировинний збір для того, щоб отримані кошти спрямувати на дотації тваринництву, щоб кожна сільська сім'я, яка утримує корову, отримувала б хоча б 5 тисяч гривень на рік державної підтримки, щоб фермери, які отримують 100, 200, 300 корів, щоб вони отримували державну дотацію. Мільярди, які йдуть з державного бюджету, повинні йти не на яхти, не на маєтки Косюків, а на відродження фермерства у селі, тваринництва. Запорука розвитку і відновлення села – це тваринництво. Сьогодні немає ціни на молоко, люди вирізають корів. 4 мільярди гривень передбачені в бюджеті, замість того, щоб іти до селян, ідуть до олігархів. Ми вимагаємо радикальної зміни порядку фінансування і спрямувати ці кошти на підтримку селянина конкретного, на підтримку фермера, на підтримку одноосібників, на підтримку тих людей, які тримають корову у своєму господарстві. Досить грабувати селян і під прикриттям селян збагачуватися олігархам, щоб будували нові маєтки. Досить!